Це Ширяєвський районний суд Одеської області, чиї стіни обвуглились під натиском коктейлів Молотова. А цю бійку спровокувала новина про перенесення засідання за трагічними подіями в одеському будинку профспілок 14-го року. Ніколи не знаєш, що ховається у активіста в наплічнику і як він ці речі буде використовувати. За бажанням, навіть пляшка води, на яку не відреагує рамка, може перетворитись на зброю. А будь-яке засідання, зрештою, може стати протистоянням громади та працівників апарату суду. Заздалегідь не передбачити, що спровокує конфлікт. Добре підібрана група підтримки, відсутність належних умов у залі, не той, на думку глядачів, вирок або просто бажання покричати. Ножем не погрожували, але були випадки, коли при розгляді кримінального провадження приходило близько 50-60 осіб, які нібито підтримували обвинуваченого, були викликані працівники органів правоохоронних. Аби нагадати, а декому розказати вперше про поведінку в стресових ситуаціях, на базі Ленінського районного суду пройшов семінар, присвячений цій темі. Ініціювало його регіональне відділення Національної школи суддів. Лекторкою виступила Олена Панченко. Вона приїхала із Авдіївки. Про екстремальні ситуації розказати може вдосталь. То у нас стресові ситуації почалися з захоплення міст Донецької області, а потім і приміщень судів, то ми готувалися до цього. На щастя, в нас таких випадків не було, але як рятувати своє життя та життя людей, які знаходяться в приміщенні суду, ми вивчали, і це дійсно допомагало. Головне правило – не втрачати раціональності за будь-яких обставин, а також пам'ятати інструкції і триматись лише у рамках своїх професійних повноважень. Тобто не виконувати роботу секретаря, розпорядника або охоронця. Кооперація людей, які забезпечують правосуддя у позаштатних ситуаціях, дуже важлива. Щоб не кривити душею, звісно, є моменти хвилювання. Це все ж таки не стандартна ситуація, не рутинна. Але суддя має опановувати себе швидко. Я думаю, що всі судді відчувають і реагують подібним чином, тому це частина нашої професії. Захід запланували на цілий день. В першій половині була теорія, трохи згодом змоделювали кілька ситуацій. Учасники кажуть, добре, що позаштатні ситуації все ж не кожного дня. Та незважаючи на ризики, багатьом така робота до душі. Як говорить майже така народна приказка, якщо не знаєш, як поступити, поступай по закону. Тому залишатися завжди професіоналом – це перше. Ну і друге – діяти лише в рамках своїх повноважень. Я думаю, що якщо дотримуватися саме цих двох правил, все буде добре. Аліна Елєфтєрова, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.